Туберкульоз це соціально значущі захворювання. І незважаючи на те, що він оточений безліччю міфів, один з найрозповсюдженіших є той, що хворіють тільки певні верстви населення. Це асоціальні, нібито люди, це люди, які мають якісь шкідливі звички на кшталт алкоголізму або наркозалежності. Але це абсолютний міф. Туберкульозом може захворіти будь-яка людина, яка дихає, оскільки це захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом. Тому абсолютно незалежно від статків людини, від її соціального статусу, від її стилю харчування, від віку, від статі, будь-яка людина може захворіти на туберкульоз. Тому не треба думати, що туберкульоз – це та інфекція, яка може оминути, якщо ми будемо правильно поводитися або належати до певної групи. Це не так. Потрібно завжди пам'ятати, що ми всі під загрозою туберкульозу, оскільки ми дихаємо.